запустила на найвідомішій платформі у світі для стартапів Kickstarter свій музичний проєкт. І коли я почала залучати людей, щоб вони фінансували, інвестували в цей музичний проєкт, я наштовхнулася на такий контраргумент, мовляв, як зараз можна вкладати гроші в музику, якщо зараз в країні війна. І це спонукало мене підняти тему, що насправді музика – це не просто красиві мелодії, красиві слова, а це дещо більше. Ейра – співачка, автор, композитор. Найпопулярніші пісні – «Герой», «Вади», «Ейфорія». Чуттєва українська лірика надихає порівнювати артистку з сучасною Лесею Українкою. Пісні співачки виконують відомі артисти України, Росії та Казахстану. Займає активну громадянську позицію. Зі своїми концертами у підтримку відвідала близько 40 військових частин. І все ж вважає, що варто звернути увагу у першу чергу на причини війни, а не тільки на її наслідки. Нещодавно з метою зібрати кошти на дебютний альбом та привернути увагу впливових людей з високим рівнем соціальної відповідальності запустила музичний проект на найвідомішому у світі ресурсі стартапів Kickstarter. Kickstarter – це сайт для залучення грошових коштів на реалізацію творчих проєктів за схемою народного фінансування. Отже, якщо ми маємо інформаційно викривлене середовище – і бачимо, що система не сприяє його вирівнюванню. Хто ж має втручатися, хто має мати на це вплив? Оце питання, яке б мені хотілося, щоб в дискусії, і, можливо, народилась істина. Тому що насправді ми знаємо, що на радіостанціях скрізь і всюди і більшою мірою звучать композиції, скажімо так, я не буду братися зараз називати відсоток, але українська музика не має дуже багато шансів на розвиток і популяризацію через те, що не дотримується квота, а через те, що якщо ми беремо музичні канали, я знову ж таки не буду рекламувати музичні канали, але там більшою мірою крутять казахські кліпи, російські кліпи, ніж українські кліпи. То про що можна говорити? І відповідно, як? І хто має на це впливати, якщо система, уже в якої створені правила гри, її досить складно переламати?